Привіт, любі! Поговоримо сьогодні про серйозні речі. І ці речі – це релокація об'єкта нерухомості. Тобто ви вже свідомо прийняли рішення про продаж об'єкта нерухомості в Україні і свої гроші перевести в інший об'єкт нерухомості в іншій країні. Для цього є декілька кроків. Перший крок – це зрозуміти, скільки ви можете отримати за власний об'єкт нерухомості. Це питання має під собою декілька пунктів. Перший пункт – це аналітика вартості вашого об'єкта нерухомості. Вона має робитися дуже досвідченим фахівцем, бо саме стартова ціна об'єкта нерухомості, його унікальність буде ключовим фактором на сьогоднішньому ринку, коли продавців майже в 2 рази більше, ніж покупців. Друге питання, з яким ви стикнетесь, це готовність ваших документів до продажу. Що для чого потрібно? Вам потрібно підготувати такий пакет документів, який підійде під кредит, тому що переважна більшість покупців на цьому ринку, вони купують за кредитні кошти за програмою або ЄОСЕЛЬ, або ще якоюсь. Далі, що ви можете зробити ще? Підготувати сам об'єкт нерухомості, зробити хомстейджинг, тобто підготувати так об'єкт, щоб він виглядав як номер в готелі. Там не має бути особистих речей, він має блищати від чистоти. Ви маєте запросити гарного фотографа, який покаже ваш об'єкт нерухомості з кращого боку. І третій пункт – виходити на ринок нерухомості тільки після того, як 2 попередні були вже зроблені. Тобто ви виходите і готові завтра прийняти рішення щодо продажу, якщо у вас буде така пропозиція. І так, наприклад, ви вже продали об'єкт нерухомості, і що ви маєте робити з цими грошима, як їх перевести і що зробити з ними так, щоб вони були легальні за кордоном. Це питання, звертайтесь, будь ласка, в приватні, і ми це все обговоримо безпосередньо, що стосується саме вашої ситуації. Як обрати локацію для подальшої інвестиції? Пропозицій дуже багато, кожна країна кричить про інвестиції, це і Дубай, і Балі, і Кіпр, і Грузія, і Франція, і інші країни, які пропонують купіть. Але з чим ви стикнетеся? З тим, що у вас є вже певні такі ключові моменти вашого нового життя. Тобто ви вже живете в іншій країні, у вас вже є якесь певне житло, і ви маєте зрозуміти, для чого ви купуєте об'єкт нерухомості. Якщо ви купуєте об'єкт нерухомості безпосередньо для себе, це одне питання. Якщо ви купуєте об'єкт нерухомості для того, щоб інвестувати і отримувати пасивний прибуток, то це зовсім інше питання. Тому що, коли ви живете за містом і коли ви возите дитину до школи і так далі, у вас є вже накатаний сценарій, за яким ви живете. Але коли ви стикаєтесь з інвестицією в об'єкт нерухомості для подальшого надання в оренду, ви маєте розуміти, як працює орендний ринок. Тобто маєте зрозуміти, що, наприклад, пасивний дохід з довгострокової оренди менше, ніж пасивний дохід з подобової оренди. Але подобова оренда, якщо не є вашим особистим бізнесом, то ви маєте наймати керуючу компанію. І як обрати керуючу компанію, дивіться мої інші відео. Так ось, ви маєте на ці питання всі відповісти, потім обрати ту локацію, яка буде працювати на вас той визначений термін, на який ви бажаєте пасивну інвестицію. І ви повинні зрозуміти, що десь 3-5 років ви як інвестор маєте міняти об'єкт інвестицій, якщо це
невелика будівля з офісним центром, або це не є дохідний будинок в дуже привабливій локації, який з віком буде лише потребувати реновації. Якщо ви обираєте єдиничний об'єкт нерухомості, це, наприклад, квартира або апартаменти, або навіть таунхаус, ви маєте розуміти, що локація – це сама важлива ключова ваша точка, на яку ви будете спиратися, коли приймаєте рішення. По-друге, ви маєте розуміти, хто ваші конкуренти в цій локації. Якщо, наприклад, ви інвестували на старті продажу, там будувалося лише 2 будинки, і у вас не було конкурентів, то, наприклад, за 3-4 роки у вас вибудується ще декілька будинків поруч, наприклад, як в Дубаї або на Балі, і у вас буде ситуація, що ви конкурентно неспроможні з цими об'єктами нерухомості. Тому дуже ретельно треба обирати саме локацію. І ця локація спирається на те, хто там живе, як забудовується район, які плани і так далі. І наступне питання, з яким ви стикнетеся, це як обрати забудовника, яка в нього має бути репутація, які в нього мають бути рекомендації, або які побудовані об'єкти. Бажано їх побачити хоча б у відео і зрозуміти, як це розташовано на карті і з чим ви стикнетеся потім. Звісно, багато агентів про це не розповідають, якщо ви не задаєте їм питання. Вони не розповідають вам. Ви знаєте, що через 5 років тут буде супер-пупер, бо тут буде метро, чи тут відкривають порт, і тут буде траса, по якій будуть відвозити грузи всередину, там, наприклад, острова, чи буде якась шумна траса, і тому цей об'єкт нерухомості буде не дуже привабливий щодо постійного проживання. Ви маєте враховувати ці фактори, але навіть ці знання можуть не дати вам певної картини. Ви будете сумніватися. Тому для того, щоб прийняти рішення, ви можете прийти на консультацію, яку ми даємо безкоштовно для своїх клієнтів, і ви зможете спокійно задати всі питання. А що буде, якщо я зроблю це? А що буде, якщо я зроблю це? Тому весь процес релокації ви поділяєте на 2 частини. Перша частина – це продаж нерухомості в Україні, друга частина – це прийняття рішення, саме де ви будете інвестувати і за якою ціллю ви будете інвестувати. І ось після цього ви зможете отримати дійсно гарний результат саме в фінансах.